Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі, 12:15 на студійному годиннику, а отже, одразу на кількох платформах – на Ютубі, на телеканалі UA Запоріжжя, а також на радіо, Українському радіо Запоріжжя, стартує програма «Між нами». В студії Поліна Сніжна та Юлія Сафронова. Добрий день. Вітаємо, друзі, долучайтеся до нашої компанії. Сьогодні поговоримо про кінофестиваль ЗІФ, який стартує в Запоріжжі, а також про те, чому поліцейські та рятувальники за один день можуть навчити школярів. Нагадаємо і наш студійний вайбер 095-92-00-356. Можете писати свої повідомлення, ну а почнемо ми із новин. Медичні заклади Запоріжжя готові до нової хвилі коронавірусу. Нині приймати хворих на коронавірус готові 5 лікарень так званої першої хвилі, де підготовлені близько 9 сотень ліжок. Всі вони забезпечені киснем. Крім того, в цих лікарнях наявні 73 апарати штучної вентиляції легень. Лікарі укомплектовані медичним персоналом. За необхідністю можна буде залучати працівників з інших медичних закладів. Прохід реконструкції об'єктів національного заповідника Хортиця та підготовку до заходів, що традиційно відбуваються на острові Хортиця в жовтні, звітували вчора на нараді в облдержадміністрації. Зокрема, генеральний директор національного заповідника Хортиця Максим Остапенко запевнив учасників наради, що всі об'єкти остаточно будуть готові до 10 жовтня, щоб мати змогу провести святкові заходи. Нагадаємо, на цей день припадають одразу кілька національних та місцевих свят. Запоріжжя долучиться до всеукраїнського флешмобу «Танцюй під українське». Перформанс відбудеться в форматі телемосту з прямою трансляцією між містами Київ, Львів, Дніпро та Запоріжжя в рамках першого сімейного фестивалю «Мовосфера». Запоріжжя представлятимуть колективи запорізьких шкіл естетичного виховання. Місцем для танцю обраний майданчик перед історико-культурним комплексом «Запорізька Січ» на острові Хортиця. Захід стане фіналом мовомарафону до 30-річчя незалежності, який допоміг більш ніж 5 тисячам українців розмовляти українською. Флешмоб відбудеться 19 вересня о 18 годині. І це була остання інформація на цю хвилину. Продовжуємо програму. Сьогодні стартує 5-й запорізький кінофестиваль ЗІФ. Що саме зможуть побачити глядачі, розпитаємо нашу гостю. Це головна адміністраторка кінотеатру імені Довженка Юлія Дробінська. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Отож, пані Юлія, це вже 5-й ювілейний кінофестиваль. Чи має він і чи відрізнятиметься він від попередніх? Можливо, будуть якісь особливості? Конечно, в этом году, так как это юбилейный кинофестиваль, мы подготовили для наших зрителей небольшие такие сюрпризы. Вот. И по традиции, конечно же, у нас будут самые лучшие короткометражные фильмы конкурсной программы и украинские фильмы вне конкурсной программы, релиз которых осуществился в последний год-полтора. За звання кращого в національній конкурсній програмах представлені фільми в ігровому, документальному та анімаційному короткому метрі. Там є і закордонні стрічки, багато закордонних стрічок, і українські, а запорізькі є? Есть, конечно. В прошлом году победителем конкурсной программы национальной лучший документальный фильм стал фильм нашей землячки Евгении Мельник. Называется он «На краю мира. Авдіївка». В этом году Евгения тоже подала еще один фильм, и этот фильм будет в конкурсной программе. А, власне, загалом скільки фільмів на конкурс подалися? В этом году у нас максимальное количество фильмов – 3100 фильмов со всего мира из 108 стран. А в конкурсе будут участвовать 42 фильма, самые лучшие со всего мира. А які фільми демонструватимуться поза конкурсом? Вне конкурсная программа, у нас будут украинские полнометражные фильмы и будет даже один мультфильм программы для детей. Мультфильм «Гулливер», который вот недавно совсем прошел в прокате, а также будут фильмы «Пик страха», это совместное производство Украины и США, фильм «Сторонний», такой мистический триллер. Украина очень редко снимает фильмы в последнее время в таком жанре, они редкие, поэтому это будет такой запоминающийся, я думаю, фильм. Ексклюзив такий. Да, для наших зрителей. Чи є ексклюзивні люди, скажімо так, і серед журі, можливо, якісь зірки зі світовим значенням, світовим ім'ям? В этом году у нас аж 12 членов жюри.
Мы выбрали такое количество членов жюри, потому что, во-первых, мы хотели пригласить максимум людей, которые продвигают украинское кино, которые участвуют очень активно в развитии, в поддержке. Конечно же, снимают украинское кино. В этом году у нас продюсеры Артем Колюбаев, Сергей Лавренюк, актеры Виктор Андриенко, наш земляк тоже, Алексей Тритенко, тоже из Запорожья, он, Дарья Трегубова, режиссеры Ольга Гибелинда. Она будет представлять собой фильм «Небесные моторы» про наше одно из самых таких важных предприятий города Мотор-Сич. И также будет еще Олеся Маргунец-Исаенко. Сейчас, секундочку, я вам еще скажу. Олег Маламуш, режиссер, он у нас уже очень долго, да, мы с ним сотрудничаем очень долго, потому что очень у него работа продуктивная, был выпущен мультфильм, анимационный фильм «Украденная принцесса» Руслана и Людмила. Сейчас он работает над фільмами «Мавка» і «Роксолана». З огляду на мовний закон, ви казали, що буде багато закордонних стрічок. Чи дублюватимуться і чи титруватимуться фільми українською? Конечно, конечно. Все фильмы конкурсной программы, которые мы получили из-за рубежа, они переведены на украинский язык, будут субтитры украинские. Скільки буде народу в залі? Ми в зеленій зоні, і, в принципі, можна достатньо велику кількість вмістити. Чи все-таки дотримуватиметеся 1.5 метри між людиною? Звісно, звісно. Всі норми санітарні будуть соблюдені. По кількості людей, які можуть соблюдення дистанції, всі будуть розсаджуватися. У нас на церемонії відкриття і закриття ми спеціально реєстрували людей. Были у нас пригласительные, каждый мог прийти и забрать согласно тому количеству мест, которые мы можем посадить людей в зале. В масках перебувати будут? Конечно, обязательно в масках. Будут мерить температуру всем посетителям, вот, и соблюдать дистанцию между друг другом. Попередня реєстрація потрібна лише на фінальну частину і на сьогоднішню частину? Чи повністю і на перегляд фільмів теж потрібна реєстрація? Тільки на церемонію відкриття і на церемонію закриття. Всі остальні мероприятия і покази кінофестиваля не требують реєстрації або приглашення. Тобто всі можуть приходити. Майстер-класи для дітей безпосередньо будуть? Да. Олег Маламуш у нас представит свой мастер-класс, который называется «Быстрый рисунок». Этот мастер-класс – это сплошная практика. То есть мы будем рисовать, рисовать, еще раз рисовать. Он расскажет, как из своих рисунков можно создать самим мультфильм. И, конечно же, кто будет приходить, пожалуйста, захватите с собой фломастер. А дорослі теж можуть долучатися? Конечно. Звісно, і взрослі теж. Фестиваль відбуватиметься протягом 3 днів, так? З 17 до 19. Де можна ознайомитися з програмою? З програмою ви можете познайомитися на нашому сайті dovzp.ua, а також на наших страничках в соцсетях. Нас дуже легко знайти, кінотеатр імені Довженка, і там є ця інформація. Скільки коштує вхід? Вход у нас бесплатный. Это социальное мероприятие. Нас поддержало Державное агентство Украины с питань кино и Запорізька міська рада. Поэтому вход бесплатный. Що ж, друзі, тож вивчайте програмку, знаходьте інформацію, ну і, власне, долучайтеся до перегляду фільмів, адже серед них є і запорізькі. До речі, чи можуть глядачі голосувати за фільми? Чи лише вірі? Звісно, звісно, традиційно у нас буде проходити голосування при зрительських симпатій. Каждый посетитель получит бланк голосования, может отметить понравившийся фильм и, соответственно, повлиять на развитие украинского кино в том числе. И мы выберем благодаря голосованию победителя в этой номинации. Тож, друзі, сьогодні розпочинається кінофестиваль «ЗІВ», де ви можете взяти безпосередню участь не лише як глядач, а як критик і член журі. А ми нагадаємо, що з нами сьогодні була головна адміністраторка кінотеатру імені Довженка Юлія Дробінська. Дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую і вам. На цьому ми не прощаємося, прощаємося лише з гостею, а програма «Між нами» триває. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Вітаємо, друзі, ще раз. Продовжимо програму «Між нами». В студії Поліна Снєжна, Юлія Сафронова. Знову вітаємо. Далі говоритимемо про проєкт «День з поліцейським та рятівником». Але спочатку новини. До уваги жителів міста на ділянці від вулиці Незалежної України до вулиці Рекордної запланована заміна трамвайної колії. На період виконання робіт з 20 до 24 вересня та з 27 вересня до 1 жовтня з 9 до 15 години припиняється рух трамваїв маршрутів номер 3, 14, 16 на ділянці від зупинки вулиця Шкільна до зупинки Запоріж-Цирк. Рух трамваїв маршруту номер 3 організують за маршрутом вокзал Запоріжжя-1 трамвайне депо та Запоріжжя-Ліве Запоріж-Цирк. Трамваї номер 16 ходитимуть за маршрутом вокзал Запоріжжя 1 трамвайне депо та Павло Кічкас Запоріж Цирк, а маршруту 14 від зупинки автострада до зупинки трамвайне депо. Міністерство культури та інформаційної політики України спільно з Державним агентством України з питань мистецтва та мистецької освіти оголосило конкурс на одержання у 2022 році щорічних грантів президента України. Молоді письменники, майстри народного мистецтва, молоді діячі у галузі театрального, музичного, циркового та образотворчого мистецтва можуть отримати кошти для створення і реалізації власного творчого задуму. Вимоги: вік претендента на момент подачі заявки 14-35 років, наявність підтримки у вигляді рекомендаційних листів щодо творчої діяльності, наявність партнера – юридичної особи, який реалізує творчий задум у наступному 2022 році. Прийом заявок триває до 1 листопада. Більше новин дізнавайтеся у випусках новин на Українському радіо Запоріжжя та ЮА Запоріжжя, а ми продовжуємо програму. 13 вересня в Україні стартували інформаційно-профілактичні заходи «День з поліцейським та рятівником». Про те, чи проходить кампанія в Запоріжжі та області, а також навіщо запустили проєкт, дізнаватимемося далі. З нами в студії сьогодні Юлія Баришева, начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Запорізькій області, полковник Служби цивільного захисту. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо вас, колеги. Тож, пані Юля, в українських закладах освіти стартували інтерактивні уроки в рамках акції «День з поліцейським та рятівником». Що саме та навіщо відбувається? Нам дуже приємно, що ці заходи стартували саме напередодні професійного свята рятівників. І відповідно до доручення міністра внутрішніх справ України від 31 серпня поточного року, ці заходи санкціоновані, тому освітяни залюбки допустили нас до дітей. І нам дуже приємно, тому що останні два роки вони супроводжувалися карантинними обмеженнями, в нас був онлайн доступ до дітей, ми спілкувалися онлайн, ми проводили заходи, місячник безпеки відбувався також онлайн. Тому це дещо змусило нас прилаштовуватися на інші форми і методи роботи, а зараз у нас було живе спілкування. І за останній тиждень нам вдалося побувати майже в 40% шкіл Запорізького регіону. І це дуже приємно, тому що діти бачили людей в формі, і вони просто пишалися тим, що вони мають можливість доторкнутися до нашої служби, тому що крім якихось роз'яснювальних моментів, ми давали змогу дітям приміряти бойовий одяг не лише пожежних, а й поліцейських, професійний одяг, який допомагає їм відчути всі тягути цієї служби, яка, ну, захищає людей. Нам дуже приємно, що діти відчувають це на собі. І, ви знаєте, я вбачаю в цьому навіть деякийсь профорієнтаційний момент, тому що дитина, яка з дитинства розуміє, що психологічно вона повинна бути готова до дій в екстремальних ситуаціях, це дає свої результати вже в дорослому житті. Ми ніколи не пройдемо повз чужу біду. У нас є дуже яскраві приклади, коли діти рятують, дійсно рятують, стають лауреатами всеукраїнських акцій, і герой рятувальник року, і в межах Запорізького регіону у нас за 17 років проведення акції «Герой рятувальник» вже 112 героїв, з них лише 22 ті, хто були при, які мають покликання бути рятувальником, і це їх професія, але поза службою вчинили такі героїчні вчинки. А 32 людини – це діти, які дійсно рятували і
надали допомогу в екстрених ситуаціях, і пересічні громадяни. І я пишаюсь тим, що в цьому році Сергій Тимошенко з міста Гуляйполя поїде в Київ і отримає почесне звання Героя рятувальника року з рук президента України. А скільки ще за часом триватиме акція і чи всі школи Запоріжжя вона охопить? Акція буде тривати до 25 вересня, але у разі потреби ми можемо в будь-який момент на прохання керівництва школи приїхати і провести таку роз'яснювальну роботу, аби діти розуміли, що таке безпека, тому що дитяча безпека – це головне, це основа. Недаром люди кажуть, що посієш, те й пожнеш. Тому ми сіємо ті знання, які людям пригодяться в дорослому майбутньому житті. Якщо ми сьогодні дітей навчимо безпеці, нас завтра чекає безпечна держава. Що показали ці перші і вже не перші уроки інтерактивні? Як діти реагують, які знання мають, чи достатньо цих знань? Ви зазначили, що ви пишаєтеся цим поколінням. Вони все розуміють, як поводитися під час пожежі, як допомогти людині, яка тоне, чи не все все-таки? Я можу сказати на прикладі школи комплексу «Запорізька Січ», яка знаходиться на острові Хортиця. Це наш підшефний базовий навчальний заклад. І дуже багато випускників, які сиділи за шкільними партами, відучилися у вищих навчальних закладах системи ДСНС і повернулися до нас на службу. Це діти, які з дитинства мають психологічну готовність рятувати, надавати допомогу, а також фізично розвинені. В інших школах також діти вподобають цю професію, вони розуміють, що вона нелегка, що вона пов'язана з ризиком для життя. Але діти, які знають і мають дотик до цієї професії, вони вже готові рятувати. Ви зазначили, що від області їде один претендент на герой рятувальник року. Є ж і ще претенденти. І хто? Дорослі чи діти? Чи одна єдина людина їде? Всеукраїнська акція «Герой рятувальник року» була започаткована в 2004 році. І за 17 років свого існування Україна знає дуже багато різноманітних прикладів. Це і неповнолітні діти, які рятували життя інших людей, це і дорослі, це і медики, це просто пересічні громадяни, навіть депутати, які в екстреній ситуації, знаходячись на відпочинку, які в той момент там займались фізичними якимись вправами для себе, да, на відпочинку, і бачать, що трапляється лихо, вони готові вступити і надати допомогу. Тому щороку Україна визначає 10 лауреатів всеукраїнської акції «Герой рятувальник року». І в цьому році Запорізька область знову потрапила в цю десятку. До речі, які наймасштабніші події ви можете згадати за цей рік? Наймасштабніші події, які трапилися в Запорізькій області, це перш за все пожежа, яка виникла в лютому поточного року в обласній клінічній інфекційній лікарні, де, на превеликий жаль, загинуло 4 особи, 3 пацієнти і лікарка-анестезіолог. От, і масштабна пожежа, яка відбулася 2 серпня на вулиці Медведєва, 7. На щастя, на цій пожежі ніхто не постраждав, вчасно були організовані всі евакуаційні заходи, люди покинули небезпечну територію, будинок не був знищений вогнем, лише дах, на якому складувалася велика кількість будівельних матеріалів, які напередодні туди завезли. І я можу сказати, що дії підрозділів були наскільки блискавичні, що її вдалося ліквідувати на площі нібито великої, да, 450 квадратних метрів, але вона не поширилась на весь будинок. Все ж таки квартири людей залишились цілими. Да, триває процес відновлення, процес будівництва деяких ділянок, але люди все ж таки не постраждали, і це найголовніше.
Тож ми зрозуміємо, що від злагоджених дій, від того, наскільки ми обізнані в дитинстві, потім залежить і наше майбутнє. Зазначимо, що сьогодні, до речі, оперативно-рятувальна служба святкує професійне свято 17 вересня. Бажаємо миру і завжди повертатися зі зміни. Що бажали вам діти, коли дізналися, що у вас свято? Діти – це особлива категорія. Вони сприймають інформацію, іноді видають її не так, як бачимо ми її дорослі. Але побажання були, щоб, наприклад, кількість особового складу, який йде на завдання, да, на порятунок, дорівнювала кількості людей, які повертаються. Це дуже приємно. Бажали міцного козацького здоров'я, бажали витримки, мужності і дуже приємно. Тому я, в свою чергу, хочу подякувати тим відповідальним батькам, які навчають дітей з дитинства і привчають, тому що наш трикутник безпеки, він повинен працювати. В трикутник безпеки входить служба порятунку, в трикутник безпеки входять батьки і в трикутник безпеки входять освітяни. Тому якщо дорослі об'єднують свої зусилля заради дитячої безпеки, є результат і є позитивний результат. Власне, закінчуємо програму. Хотілося б закінчити одним єдиним привітанням, коротеньким від вас, і будемо ставити фінальну крапку сьогодні. Від імені керівництва Головного управління ДСНС України в Запорізькій області я хочу привітати весь особовий склад з професійним святом, побажати вам міцного козацького здоров'я, витримки, мужності, сімейного добробуту, затишку. Будьте веселі, будьте багаті, щоб добробут був у кожній хаті. Отож, про безпеку різних поколінь ми говорили з гостею програми «Між нами» Юлією Баришевою, начальником відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Запорізькій області, полковником служби цивільного захисту. І на цьому будемо завершувати програму «Між нами». Нагадаємо, що для вас працювали Юлія Сафронова та Поліна Сніжина. До нових зустрічей, друзі. Безпеки вам. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».